Одяг, взуття, косметика, іграшки, дитячі товари і навіть їжа. Все більше українців купують все це в інтернеті, аби зекономити. Я замовляю речі для дитини, власне, речі, які ми носимо. Зайшов у закордонний інтернет-магазин, вибрав товар, оплатив і чекаєш. Доставлять прямо додому. Або ж забереш сам на пошті. Все дуже просто і значно дешевше, ніж в Україні. Принаймні, було. Але від сьогодні все змінюється. Ця норма додасть тільки клопоту тим звичайним людям, які займаються покупками для себе. Як влада вчергово залізла у вашу кишеню і кому за це дякувати? Гроші розкажуть, покажуть і порахують. Наскільки тепер подорожчали ваші посилки із-за кордону? І як все ж таки можна зекономити? За комп'ютером із папірцем у руках вона детально прораховує вартість замовлення. Купує омріяну сумочку. Проходить місяць, і сумка, про яку так мріяла Анна, вже у неї в руках. Наприклад, ця сумка, ну я замовляю в доларах. Вона вийшла десь 160 з чимось доларів. На американських та європейських сайтах вона як риба у воді. Вже декілька років тут купує. Ну, зазвичай це шкіряні сумки, шкіряне взуття або кросівки. Просто це насправді набагато дешевше, ніж купувати в нас там в Києві ці ж самі бренди. Але вони будуть, наприклад, коштувати в Києві 10-15 тисяч гривень, а за кордоном зі знижкою я їх можу купити там за 5-3 тисячі гривень. Ну, це колосальна різниця. Але тепер ця приваблива різниця зменшується. Днями любителька шопінгу дізналася, що на її та інших українців посилки поклала око фіскальна служба. Відтепер на все, що везе Анна, на суму від 100 євро, буде накладено мито та податок. Тепер все, що понад 100 євро, додатково потрібно буде, окрім баєрів, ваги і всього іншого, треба ще додатково буде платити, виходячи з нового податкового кодексу. 20% податку на додану вартість та ще плюс 10% митного збору. Ось скільки від сьогодні переплачуватимуть українці за ввезення із-за кордону товари. Ми ж не вважаємо, що замовлена вами сумка якось вплине на надходження до бюджету. Проблема не в сумках і не в дрібних посилках. На практиці це працюватиме так. До прикладу, з американського сайту ви замовили ось таку сумку вартістю 197 євро. Із суми, яка вище сотні, а у нашому випадку це 97 євро, доведеться заплатити податок у 20%, ще 19,4 євро. Також з цих 97 євро потрібно сплатити 10% мита. Це вийде ще 9,7 євро. Ось так, на рівному місці наша сумка вже подорожчала на 29 євро, тобто 864 гривні. Чому ж мають переплачувати прості покупці? Зниження ліміту – це, виявляється, боротьба з контрабандою на митниці. Вирішили у парламенті. А оплатять цю боротьбу виходить такі, як Маша Виноградова, відома телеведуча. Дівчина вже рахує, скільки тепер буде коштувати її шопінг в закордонних інтернет-магазинах. Для мене все, що відбувається, буде досить відчутно. Ну, єдине таке взуття і аксесуари в плані сумок, те, що я дозволяю собі купувати досить дороге. Вона – та ще любителька стильних речей. Американські та європейські бренди скуповує не лише для себе, але й для маленької доньки. Масштабні закупки дитячих речей робить раз на сезон. Купує виключно на знижках. Оскільки це для дитини, постійно на наступний сезон. Тобто в кінці цього літа, умовно, я буду замовляти на наступний розмір. А на зимове більше виходить, звичайно, тому що зима – це куртка і взуття таке більш вагоме, а влітку менше. Насправді відносно багато. Взимку, я думаю, що це десь в районі 300 євро з усім цим обмундируванням зимовим. А влітку, можливо, в два рази меншимо.
Різниця у ціні з українськими магазинами виходить просто колосальна. Дійшло до того, що зірка навіть шпалери купувала у закордонному інтернет-магазині, бо так вигідніше. Нам в дизайн-проєкті промалювали шпалери, які ми врешті-решт знайшли в Україні, але виявилося, що вони коштують просто якихось не дуже адекватних грошей. І ми почали їх шукати в інтернеті і знайшли їх на англійському сайті, де їх продавали в два рази дешевше. У середньому раніше одна її посилка коштувала близько 300-400 євро. Тепер виходить під 500 євро. Навіщо платити зайве? Все ж є секрет. Як зекономити і в такій ситуації, ділиться Маша. Вона просто розділятиме одну велику посилку на кілька менших. Завжди є варіант зробити кілька покупок. Ну, тобто розбити це не в одну посилку все, а в декілька. І все. І таким чином впевнена, що буде багато хто буде так робити. Також пораду українським любителькам закордонного інтернет-шопінгу дають фахівці. Більше того, аби не платити зайвого, пропонують розділяти навіть техніку. Якимось чином цей товар, як кажуть, розкручувати на різні покупки. Окремо корпус, окремо там начинка. Да? І буде як там конструктор для моделювання. І, напевно, цими порадами скористаються тисячі покупців. Адже навіть попри нові податки і незручності, покупки у закордонних інтернет-магазинах залишаються реальним способом зекономити. Якщо з податком, то все одно буде дешевше купувати за кордоном, ніж в Україні. Як підкупити виборця? Можна зробити це за бюджетною програмою «Турбота», за рахунок якої і купували виборців під час передвиборчої кампанії Порошенка. А можна і за допомогою контактів з Мінфіном, за допомогою прямої бюджетної субвенції на свій виборчий округ. Субвенція – це простими словами, коли депутат з бюджету отримує гроші на вирішення соціальних проблем своїх виборців. При умові особливої близькості депутата до влади ця сума може сягати 100 мільйонів гривень за рік. Хто ж отримував найбільшу допомогу з бюджету і чи справді витратив її на виборців? Далі. З урочистостями та під прицілом десятків телекамер відкрити дорогу. Особисто проінспектувати ремонт в одній із провінційних шкіл. Наше завдання з вами зробити цю школу. Та з великим пафосом презентувати спортивний майданчик. Сьогодні важливо зробити все для того, щоб у житомирян було можливо займатися спортом. Політики не втрачають нагод, аби зайвий раз пропіарити своє ім'я. Ми відкриваємо новий дитячий майданчик. При цьому рекламувати себе коханих дуже полюбляють нашим із вами куштом. Народні депутати дуже часто використовують такі от, власне, дрібні об'єкти для того, щоб власне, здійснювати піар за рахунок бюджетних ресурсів. Бюджетними ресурсами у цьому випадку є так звані субвенції на соціально-економічний розвиток. Просто кажучи, гроші платників податків, які мають спрямовувати із бюджету на розвиток усіх областей рівномірно. Ми говоримо про понад 5 мільярдів гривень на рік. Приміром, у 2016 році на субвенції йшло 2,5 мільярди гривень. У 2017 році цифра наблизилася до 5 мільярдів гривень, а у 2018-му навіть перевищила. При цьому майже половину розпилили між собою мажоритарні депутати від блоку Петра Порошенка та Народного фронту. Розподіл субвенцій є нерівномірним, тому що в одні округи, наприклад, виділяються кошти, в інші округи кошти не виділяються зовсім. Найбільше грошей отримали регіони, де балотується топ-фігура найвпливовіших фракцій Верховної Ради. Приміром, 204-й округ отримав рекордні 126,5 мільйона гривень. І зараз активно тут протоптує шлях до парламенту керівник фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. Хрещатицькою сільською радою висловлюється подяка Бурбаку Максиму Юрійовичу
Так урочисто сільська голова дякує нардепу за те, що приїхав зі столиці до глибинки, аби пафосно відкрити у селі відремонтований за бюджетні гроші водогін. Ще майже 106 мільйонів гривень пішли на два міста та райони Київської області 94-го округу, де проживає трішки більше 160 тисяч людей. І там активно піариться народний депутат від блоку Петра Порошенка Ігор Кононенко. За півтора роки ми будівництво цієї школи завершимо і Васильків отримує нову сучасну школу. Ігор Кононенко – це один з тих списочників, які активно використовує бюджетні ресурси в цілях агітації. Протягом двох років вірний соратник Петра Порошенка активно розпоряджається коштами платників податків на своєму 94-му окрузі. Там за власні здобутки він презентує чи не кожен новий об'єкт – дитячий майданчик, стадіон, навіть освітній заклад для особливих дітей. Ми дуже дякуємо вам, пане Ігорю, за те, що ви нам представили дійсно Васильківський район. Приписував собі відкриття навіть 5 нових амбулаторій. Ми маємо чудову нагоду відкрити в Іванковичах один із ФАПів, які насправді входять до урядової програми з розвитку сільської медицини. Це кошти на будівництво сільських амбулаторій. Згідно з затвердженим планом, таких амбулаторій в Україні має з'явитися 512. Чи не вважає постидним нардеп-мільйонер піаритися за бюджетні гроші? Відповіді на це питання для нашої знімальної групи політик не знаходить. Скажіть, будь ласка, по субвенціям, чому ви відкриваєте школи, амбулаторії, якщо це не стосується ваших депутатських функцій? Нардеп втікає від незручних запитань на ауді вартістю в кілька десятків дитячих майданчиків, на яких він так любить піаритись. За рахунок державної гречки намагається підняти свій рейтинг і скандальний нардеп Олег Барна. І колишній регіонал Ярослав Москаленко. Всюди було проанонсовано сприяння Ярослава Москаленка як основного із кураторів будівництва такого освітнього центру у нашому селі. І під час кампанії у 2014-му Москаленко, який з гордістю заявляв, взяв під опіку будівництво школи у селі Микуличі. Тоді політик приписав собі 36 мільйонів гривень, які начебто за його ініціативи пішли на будівництво об'єкту. Однак невдовзі після обрання до парламенту про свою обіцянку збудувати школу депутат забув. І далі кошти не виділилися, щоб почати дах, вікна і внутрішні роботи. Відповідно, школа була призупинена, її будівництво, і вона почала руйнуватися. І ось на носі знову вибори. І тільки тепер Москаленко знову з'являється на окрузі і знову обіцяє людям школу. Ту саму, яку обіцяв ще 5 років тому. Наступним літом, я думаю, будуть такі кінцеві вже роботи. Підготовка до відкриття. Гроші, за які зводиться заклад, майже 100 мільйонів гривень з бюджету Державного фонду регіонального розвитку, пояснює активіст. І нардеп Москаленко до цих коштів не має жодного відношення. Але свій візит, він засвідчив, він тут був, він опікується, ваші проблеми мені не байдужі. Утім, насправді усе це не більше, ніж нахабний піар. І, на жаль, коштом платників податків. Усі ті 5 мільярдів гривень, які щороку розвозять мажоритарники по округах, і без них, без цих одіозних діячів, мали піти на нові садочки, парки і лікарні. Без зайвого галасу та шоу. Коли ми вибираємо народних депутатів, ми очікуємо, що вони будуть працювати, змінювати законодавчу базу. Тобто вони будуть покращувати життя своїх виборців, не, наприклад, встановлюючи дитячі майданчики, а, наприклад, розробляючи законодавчу базу для того, щоб, наприклад, створювалися кращі умови для життя. Влада в країні помінялася, а от генеральний прокурор – ні. А отже, в Генеральній прокуратурі і досі квітне корупція. Як в кабінеті генерального прокурора, так і в кабінетах його заступників. Серед них є такий собі Олексій Горбатюк, заступник генерального прокурора, який розслідує справи масового вбивства на Майдані, а також кримінальні злочини найближчого оточення Януковича. Ні там, ні там ніяких вироків немає. Чому?
А тому, що Горбатюк продає кримінальні справи. Далі історія про те, як продаються кримінальні справи, а також пояснення, чому і досі немає вироків по гучним справам. Далі. Важко знайти українця, який з початком оксамитового сезону не хоче поїхати до Одеси. Більшість громадян їде туди відпочивати, але є такі, що їдуть заробляти гроші. Саме до цієї категорії належать і герої нашого сюжету. Тому у нас в Одесі київський десант із прокуратури можна завжди зустріти на 7-му кілометрі, на митниці і у портах, коли вони вилучають зерно. Так, у цьому авто восени 2017 року до Південної Пальміри їхали працівники Київської прокуратури. А точніше, відділу спецрозслідувань злочинів проти Майдану. На чолі зі старшим слідчим Русланом Ляшко. Яке відношення мають злочини на Майдані у 2014-му до зерна в Одесі у 2017-му? Цікаве питання, про яке? Далі. Тоді, восени 2017-го, київські прокурори завітали до Вікторії Івановської. Прокинулась від того, що ламали двері гучного божевільного стуку. Київські слідчі відразу показали, що налаштовані рішуче. Ось сліди помітно. Чим це? Ломом ламали, хоча є домофон. Чудово видно, що можна було подзвонити. Вікторія – єдина людина в цій історії, що наважилася говорити. Взагалі, київські слідчі тоді обшукали 20 одеських фірм-зернотрейдерів, що якраз вивозили через південні порти на експорт тисячі тонн українського зерна. Паралельно бізнесменам створювали проблеми з вивезенням товару. Були вказівки слідчого департаменту начальнику митної служби не пропускати такі-то певні компанії. Зерно. І до чого ж тут злочини проти Майдану? Але слідкуйте за руками. Є такий генерал часів Януковича Віктор Ратушняк. Під час Майдану він був заступником міністра МВС Захарченко та приймав участь у придушенні Революції Гідності. Потім втік у Москву. Історія, яку, як кажуть підприємці, придумали підлеглі Сергія Горбатюка, голови відділу спецрозслідування ГПУ, звучала так. Генерал Ратушняк втік, але з Росії керує в Одесі цілою мережею фірм, що продають українське зерно за кордон. Здійснити геніальну, як кажуть, комбінацію. Під шумок, що це практично засуджений заочно, давайте під шумок і пограбуємо зерновиків. Причому прокурори не вказали джерело цінної інформації щодо одеського сліду біглого генералу. Наприклад, в цій ухвалі суду, що дозволяє обшук фермерського господарства, пишеться. Згідно даних Служби безпеки України, існують підстави вважати, що особа 3 на даний час отримує доходи від діяльності даного фермерського господарства. Поки група старшого слідчого відділу спецрозслідувань Руслана Ляшко трусила одеських зернотрейдерів, інша група прокурорів Майдану під керівництвом Віталія Драгунова виїхала на полювання у Києві. Добрий день. Доброго дня. В цій квартирі зараз живе Семен Юфа, колись перший український мільйонер. 23 роки він мешкав за кордоном, але півтора роки тому повернувся до України, щоб інвестувати у бізнес з переробки відходів. Семен, а де стояв цей сейф? Сейф стояв у цій кімнаті. Він був приварений до пола в самому кінці. В цьому сейфі були гроші. Моїх зовсім небагато, близько 60 тисяч доларів. Але були гроші, які довірили мені мої друзі. Це двоє хлопців з Ізраїлю. У загальній сумі вийшло 800 тисяч. Наприкінці літа 2017-го у цю квартиру завітала група слідчих з відділу спецрозслідувань злочинів проти Майдану. Очолював її Віталій Драгунов. Молодий, але дуже талановитий підлеглий Горбатюка. Ось він виходить з його кабінету. Гості зламали вхідні двері та, побачивши сейф, позвонили його власнику, підприємцю Олександру Шпаку. Вони жадали ключі від сховища. На питання, на якій підставі, він сказав: є постанова суду. Підійдете, будь ласка. У постанові суду говорилося, що ця квартира належить колишньому заступнику міністра МВС часів Януковича Сергію Лікарю. А в сейфі лікар зберігає гроші злочинної влади.
Шпакти в'їхав і показав документи, де було написано, що у 2012 році він купив цю квартиру у лікаря. І вона вже 6 років належить його племіннику Івану Резнику. Але гості залишилися непохитними. Вони викликали МНС та почали різати сейф. З того боку вони прорізали віконце, побачили гроші. Тут в них хвилини запаморження та захват. Там були гроші самого Шпака, Семена Юфи та інших інвесторів. Ну, якщо в еквіваленті, то це десь 4,5 мільйони доларів. Поки слідчі відділу спецрозслідувань у Києві раділи мільйонам доларів у чужому сейфі, їх колеги у Одесі думали, як загнати у кут одеських продавців зерна. Взагалі, зернотрейдерів тоді звинуватили у несплаті податків. Правда, це справа податкової поліції і ніяк не прокурорів Майдану. Але фігура Ратушняка все змінила. Ця фігура була туди включена суто з однією ціллю – для того, аби ця справа підпала під слідство цього департаменту. Прокурори Майдану взялися за справу зі столичним розмахом. Тоді вилучили навіть те, що офіційно фігурувало – 51 тисяча тонн. Тоді це оцінили у 200 мільйонів гривень. Справа в тому, що арештувати у продавця зерно – це все одно, щоб поставити його на лічильник. Були у інших людей фірм арештовані вантажі, які лежали по 3-4 місяці на терміналах. І потім термінал виставляв рахунок – від 90 до 150 тисяч доларів. Отже, київські гості у розпал сезону фактично зупинили багатомільйонний бізнес. Давався неоднозначний натяк на те, що треба вирішувати питання. І без сумніву, хтось з підприємців пішов на те, аби порішати питання. Я думаю, що на 95% хтось домовився. Людина не образилася, скарги писати не буде. Але київському десанту цього було замало. І народилася інша геніальна ідея. Співробітники департаменту Горбатюка разом із фіскальною службою, вони намагалися сфальсифікувати документ, що це тільки-но вилучене зерно, в нього немає власника. Для того, щоб прийти на суд і сказати, ми його вилучили, а власника немає, він не з'являється, ну і продати його як безхоз. Голова київського десанту Руслан Льошко пішов до Печерського суду, аби йому дозволили продати арештоване зерно як таке, що не має власника. Ось рішення суду від 27 вересня 2017 року. Суддя Печерського районного суду Карабань-ВМ встановив. Старший слідчий департаменту спеціалізованих розслідувань Ляшко РВ звернувся з клопотанням про дозвіл на реалізацію речових доказів, а саме сільськогосподарської продукції. Аналіз положень КПК України вказує про реалізацію майна виключно у випадку наявності згоди власника. Ані клопотання, ані додатки до нього не містять у собі доказів наявності згоди власника на реалізацію майна. Постановив. Повернути клопотання старшого слідчого Генеральної прокуратури Ляшко РВ. Отже, продати чуже зерно старшому слідчому Ляшко не вдалося. Тому що навіть Печерський суд розуміє, що без доказів та підстав забирати чуже не можна. А доказів у Ляшка не було ніяких. Тим часом, як спецслідчі з Києва дотискали одеських експортерів зерна, у Києві інша група з цього ж відділу раділа мільйонам доларів у розрізаному сейфі. Зламавши сховище, прокурори спершу просто не повірили у таку вдачу. Вони почали знімати селфі на фоні цієї купи грошей. Все, що вдалося Шпаку – вмовити їх порахувати готівку та скласти протокол вилучення. Потім було багато судів. Але відомство Горбатюка врешті-решт вдалося переконати суд, що ці гроші, які слідчі спершу взагалі не хотіли вносити у протокол, а просто забрати – це гроші Януковича. Щоправда, до Шпака через кілька місяців прийшла людина, яка представилася адвокатом. Я вийшов у двір. Ну, людина особливо не розповідає, як це зробити. Чітко сказала, що є можливість вирішити питання за 25%. Потім розцінки впали до 10%. Але він принципово не погоджувався на будь-який відкат. Найголовніше, в нас немає ніякої можливості експертизи або перевірки. Вони ще є, наші гроші. Вони лежать десь заховані, або вони вже роздрибанені. Київські слідчі з відділу злочинів проти Майдану досі тримають десь майже 5 мільйонів доларів готівки. А чого добився одеський десант, провівши десятки обшуків та арештів? Ми запитали про це особисто голову відділу спецрозслідувань Сергія Горбатюка. Заступник міністра колишньої внутрішніх справ відкривається причетність до вбивств і інші злочини щодо перешкоджання мітингам і зборам. І відповідно
Заявляються позови до всіх підозрюваних на великі суми від потерпілих, тому що загалом понад 2000 потерпілих. І тому слідчі вживають заходів для того, щоб встановлювати майно і накладати арешти на майно. Тобто прокурор Майдану хотів у Одесі забрати гроші, аби допомогти постраждалим на Майдані. Благородна мета. І чи вдалося це зробити, питаю я. А по цим справам зернотрейдерів хоч одна справа доведена до суду? Був вирок суду? Ні, на сьогоднішній день я скажу, що стосовно чотирьом директорам підприємств, які були задіяні, було повідомлено про підозру. Фантастика. Пройшло майже 2 роки. Десятки обшуків, арештів майна. І жодних результатів. Жодної навіть спроби довести у суді злочинні наміри одеських торговців. По офіційній лінії – повний нуль. А по неофіційній – Ярослав Берендаков, одеський журналіст, що написав кілька статей про одеський ваяж групи Ляшка, вважає, що київські слідчі привезли додому чималі кошти. Тут із зерна, яке мінімально коштувало 200 мільйонів гривень, я думаю, більше мільйона доларів, так. Ну це нальот, це просто був нальот. При цьому, каже журналіст, прокурор Майдану не залишився осторонь. Горбатюк тоді повинен бути в долі, раз його підлеглі так роблять. Звичайно. Отже, жодних офіційних результатів одеського вояжа групи Ляшка ми не знайшли. Їх нема. А щодо доларів, які слідчі Майдану вирізали з чужого сейфу? Ми запитали Сергія Горбатюка про ці 4,5 мільйона доларів. Яка їх подальша доля? Та почули до болі знайоме. Слідством зібрані дані, які свідчать про те, що те майно, яке зберігалося в тій квартирі, частина того майна, належить одному з високопосадовців, якому інкримінується причетність до злочинів, які інкримінуються Януковичу. Так що, може таки прокурору Майдана вдалося довести в суді, що гроші належать поплічникам Януковича? То вони нарешті пішли на допомогу тисячам постраждалим протестувальникам. Щодо цих грошей, Шпака, чи доведена справа до суду, чи є вирок? По коштам? Так. Ні, по коштам на сьогоднішній день безпосередньо справа продовжує тривати. Як і у справі з зернотрейдерами, за 2 роки не вдалося зшити хоч трохи переконливу справу, щоб піти до суду. Та і нащо? Зернотрейдерів потрусили, гроші вилучили. Який суд? Навіщо? Семен Юфа після цього вилучення майна не може виїхати з Києва та просто оселився в квартирі, з якої зникли гроші. Я за них несу відповідальність, і тому моє життя перетворилося вже 2-й рік на пекло. Майже 5 мільйонів доларів зникли в Києві у невідомому напрямку. І жодних офіційних звинувачень. А в Одесі прокурори Майдану вирішили таки довести справу до суду. Будь-якою ціною. Вікторію Івановську, після того, як вона дала інтерв'ю грошам, заарештували та привезли на допит до Києва. У той самий відділ спецрозслідувань. Ось вона в цьому бусі з темними вікнами, який заїжджає у відділ. Фактично відбулося узаконене викрадення сестри. Десь у 6:50 плюс-мінус перелізли через паркан люди, гуляли по дому, по ділянці. Це приватний дім. Вікторію протримали на допиті кілька годин та відпустили. Пообіцяли, що скоро буде продовження. Потім у лікарні, куди жінка потрапила після арешту, вона розповіла нам, що відбувалося в цьому бусі. Поруч сидів хлопець, який мені нашептував, що треба відверто поговорити зі слідчим. Натякав, що треба вирішувати питання. Тому що ви слабка ланка, ви самі розумієте. Треба вирішувати питання. Брат Вікторії, юрист за фахом, каже, що розуміє, до чого йде. Коли прокуратура розуміє, що перспективи нормальної справи немає, законно людину тримати по статті неможливо, тому справи скидаються на якісь більш м'які статті, намагаються людину умовити піти на зустріч прокуратурі. Та мені така ще Вікторія Івановська нещодавно привозила сюди на допит, яке вона має відношення до вбивства Майдані. Вона була там, вона ще... Ні, якщо не помиляється, якраз один, здається, із директорів, яким інкримінується саме несплата податків у своєму великих розмірах, там на десятки чи навіть на сотні. Насправді всі постанови фіскальної служби про штрафи Вікторія Івановська відмінила через суд. Ось довідка з одеської податкової по боргам 2 її фірм на 6 червня. Головне управління ДФС в Одеській області.
Станом на 6 червня 2019 року по ТОВ «Скайконс» рахується заборгованість 170 гривень. По ТОВ «Астера Лайт» – 3349 гривень. Схоже, пан Горбатюк звик кидатися словами в надії, що їх ніхто не перевірить. До речі, ми подивилися декларації прокурора Майдану. У 2015 році тут фігурує садовий будиночок на 90 квадратів. Ось він у садовому товаристві «Відродження» по вулиці Львівській. Непоганий будиночок, як для садового. Правда, в декларації написано, він Горбатюку не належить. Прокурор Майдану каже, жив там колись з дружиною. Чи це будинок? Просто людина, яка по оголошенню знайшли будинок на Осокорках і, відповідно, зняли, жили там, але вже, напевно, років 2-3 там не живе. Так, але ось чийсь Volkswagen стоїть у дворі будиночка. Новенький. І належить саме пану Горбатюку. Поки слідчі відділу спецрозслідувань тиснуть на єдиного свідка одеської справи, що наважився говорити, підлеглий Горбатюка підробляє документи на Lexus, на якому їздить. На цих кадрах Віталій Дрогунов, керівник групи, що різала сейф та влучала гроші, сідає у 350-й Lexus. Згідно декларації 2017 року, машина йому не належить. Як не належить Горбатюку будинок, де стоїть його авто. Ось документ на цей Lexus. Власниця – достатня Євгенія Григорівна. Але у себе в декларації Дрогунов написав її прізвище як «Достаття», куди зникла буква «Н». Для чого? Щоб ніхто не знайшов цю картку обліку на авто. З неї видно, що власниця машини «Достатня» 1923 року народження. Їй 96 років. А її онук підлеглий Віталія Дрогунова слідчий Родіон Достатній. Потрошитель сейфів настільки не хотів, щоб хтось дізнався, що він їздить на машині, яка записана на 96-річну бабцю його підлеглого, що свідомо підробив декларацію. Ми знайшли адресу 96-річної жінки. Вона не ходить, я її опікун. Ви не повірите, але заваливши повністю справу одеських зернотрейдерів та не довівши до суду справу з майже 5 мільйонами доларів чужої готівки, прокурор Майдану вже марить новими гучними справами. У ході розслідування ми отримаємо інформацію, що таких груп, допустимо, є там 5, 6 чи 7 на території України, які от такий спосіб, не сплачуючи податків до державного бюджету, вивозять зерно за кордон. Він знову хоче іменем Небесної Сотні трусити бізнесменів, проводити маски-шоу, арештовувати товар, намагатися продавати чуже майно. Це зима 2014-го. Протестувальники несуть з Майдана Віктора Швеця, одного з героїв Небесної Сотні. В нього потрапили дві кулі. Несли сюди по вулиці і десь от напроти того чорного будинку десь швидка забрала його. На відео Віктор ще живий. Він помре через кілька годин у лікарні. Я питаю дружину Віктора, чи задоволена вона тим, як шукають вбивць її чоловіка. Взагалі некомпетентні, недієздатні вести такі складні справи. Пройшло 5 років. Ні вона, ні сотні таких, як вона, так і не подивилися в очі вбивцям їхніх родичів. Ну, є надія, що все ж таки цей відділ спецрозслідувань доведе до кінця? До чийого кінця? Ну, до того, що знайдуть. Ну, до того, що вже 17 батьків загиблих наших вже померли. Батьки не дочекались, коли закінчаться справи по вбивствах їх діточок. І це зрозуміло. Обшуки бізнесменів, мільйони доларів готівки. В слідчих Майдану просто нема часу шукати вбивць чоловіка Тамари. Крім того, на цьому не заробиш. Який, наприклад, бюджет зарплати на місяць у вас? Ну, на сьогодні штат у нас 75 осіб. Ну, десь там від 20 до 40 тисяч заробітна плата, десь так. 4 мільйона 300 тисяч гривень. Середній фонд зарплати відділу спецрозслідувань злочинів проти Майдану за місяць. За 5 років цей відділ коштував Україні 270 мільйонів гривень. Це тільки заробітна плата. Може, нарешті варто зробити аудит всіх справ, які завели прокурор Майдану та його чисельні підлеглі. Адже коштує це все дуже дорого. А результати, ну, дуже сумнівні.
Чи знаєте ви, чому житло в Україні таке дороге та недоступне? Якщо ви скажете хабарі, то ви, безумовно, будете праві, але я готовий закладатися. Ви навіть і не уявляєте масштабів цих хабарів. Наприклад, за кожний метр будинку державній архітектурно-будівельній інспекції треба дати хабар в $10. Тобто квартира у 50 квадратів цей хабар здорожчує на $500. Хто ж їх отримує? І як наказати цих негідників, щоб зробити житло дешевше? Далі. Будівництво по-українськи. Дання від 15 до $20 за один квадратний метр. Викриваємо найзухвалішу схему поборів з усіх новобудов в усіх куточках країни. Нас ще раз попросили гроші, але в 4 рази більше. Як і кому, ви, навіть не підозрюючи цього, даєте хабар, купуючи нове житло. Не можемо почати ремонт вже 2 роки. Відверті сповіді працівників Державної архітектурної інспекції, імена смотрящих за мільйонними потоками та історії жертв однієї з найкорумпованіших державних структур України. Ексклюзивно. Тільки у грошах. Одеса – окраїна міста. У цій новобудові Лілія Полякова разом із родиною придбала квартиру. Купили, щоб робити ремонт, жити. Ніяк не можемо почати ремонт вже 2 роки. Простора кухня, великий санвузол, балкон. Лілія вже давно спланувала, де і що розмістить. Я зроблю красиву кухню, в мене буде зона спальні, зона вітальні. Будинок готовий вже 2 роки, але молода сім'я змушена платити 7 тисяч гривень за оренду квартири, бо в цю заселитися не можуть. Я б вже могла зробити ремонт, але, на жаль, ось так. У аналогічній ситуації ще 83 родини її майбутніх сусідів. Всі стали жертвами корупційної машини Державної архітектурної інспекції. Як? Представник забудовника розповідає, документів на введення в експлуатацію немає, бо вони відмовилися платити хабар. Потрібно обов'язково заплатити певну суму, яку обговорюють. В області є куратор, який за це відповідає. Ми, коли хотіли ввести в експлуатацію 3-й корпус, заплатили, як зазвичай, як і просили. Але документи не отримали. Коли змінилося керівництво, з нас ще попросили гроші, але в 4 рази більше. Після відмови давати на лапу отримали проблеми. Вони пишуть, що ми будували без дозволів, але в нас все було. Конфлікт між забудовником і будівельною інспекцією перемістився в суд, а 83 родини постали перед вибором – заселитися в квартири, які де-юре є будівельним майданчиком, або ж, як Лілія, орендувати житло і чекати, поки проблема вирішиться, і будинок введуть в експлуатацію. Скільки ж уже заплатили і ще потрібно заплатити чиновникам, які доять забудовників, щоб проблема із здачею вирішилась? Як ми з'ясовуємо, Одеська – одна з найдорожчих областей. Тут, зі слів наших співрозмовників, вартість відкату за початок робіт та введення будинку в експлуатацію доходить до $20 за квадратний метр. Тож з 83 квартир, середня площа яких 60 квадратів, потрібно заплатити $100 000. Звісно, ці корупційні видатки в фіналі перекладають на покупців. Відтак, кожен, хто придбав квартиру в цьому та інших будинках поруч, а їх десятки, а то й сотні, у вартості квартири заплатили мінімум $1200 хабаря. Ми їдемо за поясненнями до обласної державної архітектурної інспекції. Нас із посмішкою та виправданнями зустрічає ось цей чоловік. Мабуть, місяці 2-3 тому були проблеми у нашого керівника із реєстрацією. По місяцю чекали. І як люблять українські чиновники, киває в бік попередників. Це не мій напрямок був. От було таке. Та наш наступний співрозмовник радить не поспішати із висновками. Розповідає, що нинішній керівник далеко не святий. Черкасов Ігор Борисович через деякий час його керівництво ДАБІ запросило до Києва. Напевно, там вони йому дали якісь вказівки, і він приїхав звідти зовсім іншою людиною. Сергій – працівник Державної архітектурної інспекції. Ми змінюємо його голос та приховуємо обличчя, бо спілкуючись з нами, він ризикує не лише роботою, а й життям.
Мова йде про десятки мільйонів доларів відкатів для ДАБІ лише з Одеської області. Варіюються ціни за один квадратний метр в Одесі просто, ну, дуже великі, від 15 до 20 доларів за один квадратний метр. Ми поспілкувалися з представниками ДАБІ та будівельниками з інших областей. І нам підтвердили, що подібні побори існують скрізь. Питання «платити чи не платити» постало і перед Олександром Морозом, луганчанином, який вирішив побудувати підприємство на Житомирщині – виробляти твердопаливні котли. Сім'я переселенців займається бізнесом на Житомирщині в селі Довбиш. Коли почалася війна і на державному рівні підняли питання про відмову від газу, Олександр, як інженер за освітою, вирішив зробити свій внесок у боротьбу з агресором. Щоб якомога більше людей відмовилися від газу, перейшли на те паливо, яке нічого не коштує, щоб забрати залежність від країни-агресора. Закупив дороге обладнання і в тісненькому цеху почав виробництво. За 4 роки попит на продукцію вихідця з Луганщини перевищив можливості по виробництву. Вирішили будувати новий цех. Але отримав купу проблем, коли пішов отримувати дозвіл на початок будівництва. Нашому архітектору чітко сказали, цей об'єкт на особливому контролі. Він просто так дозвіл не отримає і не буде зданий просто так. Ця процедура має бути автоматичною, але наш інсайдер з ДАБІ розповідає, що насправді ніякої автоматизації немає. І номер Олександру на Житомирщині не присвоїли, бо він не вирішив питання. Вони очікують, поки не занесуть дань або не заплатять за певний об'єкт. Сергій називає ім'я людини, яка, за його словами, у ДАБІ України вирішує, чи давати зелене світло вашому будівництву. Так званий сірий кардинал Держроботінспекції Айхель Олена Вікторівна, вона насправді є куратором по областях. Ця жінка навіть була кандидатом на очільника ДАБІ України під час останнього конкурсу. Вона відповідальна за те, щоб на місцях були правильні люди, підтверджує ще один співрозмовник з архітектурної інспекції. Є така мадам, яка неофіційно керує цими процесами. Її ім'я називають і представники інших областей, а одесити у підтвердження своїх слів розповідають про зустріч Олени Айхель з нинішнім керівником одеського ДАБІ Ігорем Черкасовим та скандальним керівником ДАБІ Одеси Олександром Авдєєвим. Їх застілля в одному з одеських ресторанів зняли місцеві журналісти. Я журналіст і хочу запитати. Я не хочу. Ви хочете? Я не хочу. Після цієї зустрічі в Одесі система запрацювала з новою силою. У них вже налажена система, офіси по всій Одесі. І, ну, людей іскусственно заганяють у ці офіси, щоб вони туди звертались, оформили документи. Про схожу ситуацію розповідає підприємець Олександр Морозов. Після публічного конфлікту з ДАБІ він таки отримав дозвіл на початок будівництва цеху, де будуть виробляти котли без хабаря. Але чиновники дуже опиралися. 4 місяці битви з ДАБІ, і тільки після 4 місяців боротьби ми змогли отримати дозвіл на початок будівництва. Але був листопад, і починати будувати було пізно. Система поборів працює через посередницькі фірми. Чиновники ДАБІ заганяють вас до них отримати додаткові послуги чи консультації, вартість яких співвідносна з сумою хабара. Коли ви оплачуєте там послугу, про це дізнаються в будінспекції, і ваші документи проходять без будь-яких перешкод. Існування такої схеми підтверджує навіть екс-очільник ДАБІ Олексій Кудрявцев. Забудовник роками ходив в незрозумілий офіс. Він і далі туди йде, він іде в той офіс. Якщо в тому офісі сидять якісь люди незрозумілі, і вони потім приносять ці документи до ДАБІ, де, ну, є корупція. Наші одеські інсайдери називають нам одну із фірм, яка просто на бордах міста рекламує послуги з узаконення самобудов та супроводу будівництва. І ми йдемо перевірити їх слова. Просторий офіс у підвалі будівлі, в якій донедавна розташовувалася ДАБІ в Одеській області. Кажемо, що хочемо побудувати будинок на 300 квадратів біля моря. І нам одразу озвучують вартість. Вартість такого комплексу – 1200-1400 доларів. Коли побудуєтесь, ведемо в експлуатацію – це ще така ж сума. Будинок під ключ буде 2500 доларів.
Виходить, щоб просто звести будинок, мені потрібно заплатити близько $10 з квадратного метру за відсутність проблем. Працівниці так захоплюються вихвалянням своїх можливостей, що починають переконувати нас, можуть отримати дозвіл на будівництво будь-де. Тут важливо, щоб це не на місці старого кладовища, щоб це не санітарна зона. Я таке вже проходила. Все вирішується. Тож, купуючи житло в Одесі, поцікавтеся у місцевих, що було на місці вашого дому раніше. А ми поцікавимося, що про це знає головний будівельний інспектор Одещини. Хабарів не беру, не тому, що не дають. Мені їх ніхто не пропонує. Запитуємо його і про стосунки з пані Айхель, яку наші інсайдери називають куратором всередині системи. І не знаючи, що ми маємо відео з їх відпочинку в ресторані, розповідає про стосунки як суто ділові. Пані Айхель розмовляв сьогодні дважди розмовляв. Перший раз за створення комісії у нас проблеми з архівом, він був не переданий і все. Другий раз розмовляв, просив юриста. Якою роботою займалися Олена Айхель та Ігор Черкасов в ресторані, незрозуміло. Але зі слів наших джерел в ДАБі Одещини, після цієї зустрічі Ігор Черкасов робить усе, щоб тим, хто хоче будувати, доводилося йти до фірм «Рішал». Це означає, що замість того, щоб забудовник, який знаходиться на території Одеської області, якому зручно або власноруч приїхати в департамент, або подати через центр надання адмінпослуг, він тепер повинен або їхати в Київ, або направляти в Київ такі документи. Можна їхати до столиці, а можна піти до фірм, які знають, як уникнути проблем. Вибір лишається за тими, хто будує. І Айхель та Черкасов – лише гвинтики в системі. Ми намагалися отримати коментар Олени Айхель. Проте на дзвінки та СМС чиновниця не відповідає. У кожній області, крім чиновників, які сидять в кабінетах, є неформальні смотрящі, які залишаються при будь-якій владі. Саме вони і відповідають за збір грошей. Так у Житомирській області, де будується Олександр Мороз, таким смотрящим називають Олега Попова. На Одещині ж смотрящою є Тетяна Плачкова, 31 номер в списку опозиційної платформи «За життя», в якому йде, до речі, і куратор столичного ДАБІ Вадим Столар, без якого не вирішується жодне питання в столиці. Екс-очільник ДАБІ Олексій Кудрявцев розповідає, що вже 2 роки, як КМДА Віталія Кличка забрало функції нагляду за будівництвом і створило свою власну інспекцію. А що підконтрольне Кличку, очевидно, підконтрольне Столару. Давайте казати, що в Києві є новоутворений орган, і ДАБІ України видає 2%, максимум 2% всіх дозвільних документів. Всі інші документи видає КМДА. І що відбувається в КМДА, я вам точно скажу, я не знаю. Тільки те, що пишуть в інтернеті. ДАБІ Києва не підпорядковується. Тільки в порядку нагляду. І ми також не здійснювали нагляд за ті 2 роки, які передавали. Але якщо Столар на Київщині та Попов на Житомирщині є відомими гравцями, то Тетяна Плачкова на перший погляд не вписується в образ смотрящої. Та ця жінка, виявляється, є громадянською дружиною впливового бізнесмена Олексія Горового. Брати Горові дивляться за ДАБІ з часів Януковича і зараз спокійно продовжують свою діяльність. Дивно, що ніхто не повідомив генеральному прокурору про це. Начальників у Одесі уже не раз міняли, але Горові уміють домовлятися в Києві при будь-яких урядах. Братів Олексія та Юрія Горових називали смотрящими за ДАБІ та Держгеокадастром ще за часів Януковича. Але із владою нинішньою у них теж дуже хороші стосунки. Як провели Новий рік? Новий рік провели в сімейній атмосфері, затишно. А де? Наприклад, у 2018-му Тетяна Плачкова та Олексій Горовий літали на відпочинок у Домінікану разом із тогочасним заступником міністра агрополітики Максимом Мартинюком, одним із найближчих людей прем'єр-міністра Гройсмана. Ви провели Новий рік відомо на місці, і скільки війшов цей відпочинок, і чому не задекларував? Все, що стосується декларації, моїх доходів членів моєї сім'ї і видатків, які я маю задекларувати, воно буде відображено в декларації за 2017 рік. Член Кабміну відпочиває на елітному курорті з людьми, яких називають смотрящими за ДАБІ. І це ще раз підтверджує чутки про те, що саме Мартинюк за часів Порошенка був куратором ДАБІ.
Ми намагалися розпитати про відпочинок з чиновником у Тетяни Плачкової, але ні вона, ні брати Горові за адресами реєстрації давно не з'являються. Тамара стоїть. І на дзвінки не відповідають. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Звісно, усі вони прагнуть і далі залишатися у тіні. Як і Максим Мартинюк, який нещодавно покинув Кабінет міністрів. Без скандалів і проблем з правоохоронцями. Проблеми є лише у таких, як Олександр Морозов, який через побори в ДАБі не може розбудувати свій бізнес. Там фронт, там хлопці стоять горою. Ми теж повинні щось робити. І при чому, щоб я поніс гроші якомусь негіднику, ми на таке ніколи не підемо. Проблеми є в одеситки Лілії, яка 2 роки не може заселитися у свою квартиру. Та ще у десятків тисяч людей, які змушені чекати на свої квартири, змушені платити хабарі державним архітектурним інспекторам та їх смотрящим і кураторам за кожну покладену цеглину. Бандитські таємниці столичної влади. Ви пропонуєте повісити на мене мішень і воювати проти абсолютно конкретних убивць? За що київська мафія погрожує депутатам? І хто забудовує легендарний парк Саку? Це спрут, клубок, який працює з Кличком. Я вас запевняю, всі вже з Кличком давно домовились. Дивіться за кілька хвилин. Це скандальний столичний рішала Вадим Столар, який отримує корупційні доходи з кожного бюджетного тендера міста Києва. А це бізнесмен і забудовник Вагіф Алієв, який називає Столара племінником і будує торгівельно-розважальні центри по всій столиці. А це парк Кіото, який дядя та племінник хочуть перетворити із парку на черговий ТРЦ. Як їм це вдається? Скандальна історія знищення Києва. Далі. Київ, станція метро Лісова. Тут знаходиться відомий на всю Україну парк Сакур Кіото. Парк із найдовшою в Європі алеєю Сакур заснували батьки майбутнього народного артиста України Нобухіро Тирадо ще у 1972 році, в той час, коли Київ і Кіото стали містами-побратимами. Нобухіро згадує, як його батько, а потім і він сам, власноруч висаджували дерева, привезені з Японії. Про цей парк знає кожен мешканець Японії, тому що для нас дерево сакура – це символ миру і символ дружби. Для нас цей парк надзвичайно важливий. Сьогодні він просто шокований від того, що наша влада дозволила забудовнику проковтнути частину історичного парку. Знаєте, я спочатку не міг повірити і досі не вірю. Цього не може бути. На жаль, може. Ба більше, у забудовника піднялася рука на дерева, які, так би мовити, росли на орендованій землі. Коли їх знищили отрутою, екологи підняли справжній переполох. Виїжджає державна екологічна інспекція, зробили перевірку під деревами аміачна селітра, концентрація перевищується в 303 рази. Але далі прокуратури справа чомусь не зайшла. Оце ви бачите, це вже не територія парку, це територія, яка в оренді. Тут були сосни, зараз їх вже немає. В ній навіть викорчували. 4 гектари землі надали в оренду ще за часів Омельченка. Про незаконність та порушення весь час говорили і активісти, і навіть деякі депутати. В документах, не те, що корупційно, там відверта корупція. Проєкт рішення про розірвання договору оренди із товариством «Женсан» роками лежав під шаром пилу в Київраді. Але столична влада не була в цьому зацікавлена. Вони ж сидять і голосують. Вони просто вчиняють договорняк. Це Сан Санич Омельченко, наш дорогий любимий, і його єдність. І блок Петра Порошенка «Солідарність». І поки в Київраді відбувалися запеклі бої за територію, орендар через окружний суд у березні 2019-го отримав доленосний документ «Містобудівні умови і обмеження». Він потрібен для проєктування будівництва об'єкту. Якщо нема в тебе лапи в МВС, прокуратурі чи в судах, ти взагалі нічого не побудуєш і не відведеш в місті Київ. То що таке визначне тут з'явиться? Черговий торговельний центр та паркінг?
Це вже навіть смішно, але в той же час департамент містобудування і архітектури подає у Верховний суд касаційну скаргу на забудовника. Хоча містобудівні умови при цьому не скасовують. Є просто договорняк. Є просто договірняк певний, вони грають на публіку. Тобто не подати касацію вони не можуть, бо це буде некрасиво виглядати. Реально вони нічого не роблять. Ми вирішуємо перевірити, що насправді відбувається за зеленим парканом на багатостраждальній ділянці зараз. От бачите, розпочати будівництво. Будівництво проходить без паспорту об'єкту, на який повинен бути дозвіл Державної архітектурно-будівельної інспекції. Його немає. Тобто, ну, будується самобут. Скажіть, будь ласка, ну що ви робите? Що ж ви робите? Можете сказати, що тут відбувається? Чия це земля? Чим тут займається взагалі? Що це? Врешті-решт чоловік, який представився В'ячеславом Терещенком, вирішив зателефонувати комусь із свого керівництва. Алло, говорить? А чого ж? Скажи мені, будь ласка, а що ми тут будуємо офіційно? Телевідіння тут присадили. Ну, я ж за що й кажу. А у нас якісь документи є? Якісь дозволи? А ось це вже було цікаво. Хто ж насправді володарює на цьому ласому шматку землі? Офіційно нічого. Офіційно нічого сказати не можу. Ну, тому що... Ну, тому що. Інтересно, чому? Ну, цікаво, чому не можу сказати нічого офіційно. А далі просто без коментарів. А ви давно тут взагалі от це все відбувається? Півроку. Це вже півроку будують? Так. А ви знаєте, що містобудівні умови тільки у березні надали? І все ж таки пан Терещенко пообіцяв показати всі документи і запросив нас приїхати ще раз. Разом з експертом Віктором Глебою роздивляємося генеральний план. За діючим документом будувати тут можна було хіба що сквер. А от у новому проєкті генплану зовсім інша справа. Це документ, який показує, що ця територія – це зелень загального користування, парки. От бачите, воно все зелененьке. І в ньому якимось чином якісь покидьки відвели землю. Але потім, щоб легалізувати цей злочин і не відповідати в судах, новим генеральним планом перефарбували зелену територію в коричнево-червону громадської забудови. Тим часом повертаємося туди, де нас обіцяли чекати – на будівництво. Добрий день! Там хтось є. Не те, щоб ми сильно здивувалися, але всі ворота, через які ми в перший раз майже без перешкод потрапили на ділянку, зачинені. Тому заходимо туди разом із вантажівками, які весь час завозили будматеріали. Домовлялися на зустріч. Зачекайте, ми домовлялися. Ні, вийдіть. Дивіться, ми домовлялися. На ділянці є хтось з керівників. Покличте його або дайте, я пройду, я знаю, де він знаходиться. Ні, я не можу пройти без камери. Я журналіст, не перешкоджайте моїй журналістській діяльності. Не наводь на мене. Час вийде. Попри всі обіцянки, ані паспорт об'єкту, ані імені реального забудовника ми так і не побачили. Тож ми прямуємо до пана мера. Хто-хто, а Віталій Володимирович повинен знати, хто хазяйнує на землі, довірений громадою йому, Кличку. Наскільки я знаю, торговельний центр там будується на межі парку, а не ніякому разі не в парку. Там парк перегороджений з парканом, ви що? Експерти переконують, насправді жодна земельна ділянка не проходить повз уваги мера. Це спрут, клубок, який працює з Кличком. Я вас запевняю, всі вже з Кличком давно домовилися. З ким і як домовляється Кличко, насправді здогадатися нескладно. На цьому відео, наприклад, ударів з Дмитро Кренін, який до недавнього часу володів ринком на Лісовій, пояснює підприємцям, чому ті в один момент втратили свій бізнес. Розказую ситуацію. Вагіф Алієв зустрівся із мером. І вони сказали, що Кренін, продавайся, або ми тебе знесемо до чортової матері. Тепер розумієте, про кого йде мова і що так старанно приховують від журналістів на ділянці?
Уродженець Туркменістану Вагіф Алієв – один із найменш публічних девелоперів в Україні. Поза очі його називають королем київських забудовників. Сьогодні він власник відомих торговельних центрів в Києві – Мандарин Плаза, Оушен Мол, Лавіна Мол, Блокбастер Мол, скандального хмарочосу бізнес-центру Парус, козирного житлового будинку ЖК Даймонд Хілл. А невдовзі він планує стати власником ТРЦ Оушен Плаза. Головний бізнес-партнер Алієва Ігор Ніконов був радником, а потім і першим заступником Кличка в КМДА. Інтереси Кличка у всьому. Але керує містом не Кличко. Кличко – свадібний генерал. Тож ми зв'язуємося з Дмитром Креніним, щоб уточнити, як саме йому погрожував Кличко з Алієвим. Насправді відбулося те, що було дуже багато підприємців, дуже напружена ситуація була. Що-що? Так він тоді насправді злякався підприємців? Я ударівець із 2008 року. Всі мої друзі там, мер там. Ви пропонуєте повісити на мене мішень і воювати проти абсолютно конкретних убивць? Я втрачаю свій дах у вигляді удару, у вигляді меру. Я туди більше не повернуся. По факту це було прикриття, щоб вас... Що, не вбили підприємці? Чи все ж таки мер з забудовником Вагіфом Алієвим? Виходить, аби залишитися на плаву, Кренін продовжує товаришчувати з мером, а ще більше – з його кумом – скандальним Артуром Палатним. І це попри все те, що йому, за його ж словами, довелося пережити із власним бізнесом. Ми також знайшли підтвердження того, що зелені зони Києва забудовують люди, які так чи інакше пов'язані з Кличком. Ось, наприклад, минулорічна стаття Інтерфаксу. Гендиректор компанії NAI Ukraine Віталій Бойко розповідає про спільні з Вагіфом Алієвим плани забудувати ділянку на Лісовій під ТРЦ. Так-так, саме тут зараз йде будівництво без жодного розпізнавального знаку. Сам Кличко, коли тільки згадуєш про його зв'язки з найбільшими забудовниками, скаже ніє. Кловодів у мене немає. Кличко – самостійна єдиниця, і я працюю виключно в інтересах міста і киян. Зрозуміло, що Кличко може телефонувати, постукати кулаком по столу, сказати: «Хлопці, у нас парламентські вибори на носі, а ви мені псуєте репутацію». І насправді це працює. Якби він хотів, він би це зробив. І попри кричущу несправедливість, у нашій державі запросто можна замість парку та лісу збудувати черговий ТРЦ. І тобі за це нічого не буде. До мера я зрозуміла, що звертатися взагалі можна не звертатися. Це, знаєте, як... Вибачте, поговорити з пустим місцем. У тебе всі документи, тобто всі перевірки, все на руках, що це все незаконно. Людині пояснюєш, йому начхати. Програма «Гроші» із цілим рядом запитань звертається в Державну будівельну архітектурну інспекцію і Департамент благоустрою. Бо саме ці структури за законом мають важелі впливу, щоб зупинити цю катастрофу. Але це відбудеться лише в тому випадку, якщо вони самі не захлинулися в морі корупції, яке штормить в КМДА Віталія Кличка. Ви дивились «Гроші» – програму, що захищає вас від корупції та нахабних чиновників, які зараз намагаються пролізти у Верховну Раду. Отже, до завершення парламентської кампанії нас чекає дуже багато пекельних історій, які ви теж можете нам надіслати на електронну адресу гроші.one+one@ukrnet. Побачимось наступного понеділка.